Це саме той двір, де бійця 15-го батальйону територіального відділення оборони Ігоря Косточку 4 грудня о 6 ранку знайшли непритомним. Людина була, очевидно, в тяжкому стані, тому що попередній діагноз, який повідомили працівникам міліції, медичні працівники, закрита черепно-мозкова травма і також мозкова кома 1-2 ступеня. У військовослужбовця при собі не виявили ні документів, ні грошей, ні мобільного. Згодом сумчанка принесла до відділення міліції опалені паспорт і військовий квиток на ім'я Ігоря Косточки. Міліція відкрила кримінальне провадження по факту вбивства. Проте розглядаються інші версії того, що сталося. Можливо, це був нещасний випадок, упавши з висоти власного зросту. Можливо, до цього причетні якісь інші особи. В ніч з 7 на 8 грудня в нейрохірургічному відділенні обласної лікарні, не виходячи з коми, чоловік помер. До своїх 40-х іменин Ігор не дожив місяць. Сьогодні рідні, друзі, товариші по службі та сумчани прийшли віддати шану загиблому. З Ігорем призивались в місті і попали в один взвод. И получается, он был в моем экипаже. С самой подготовки это человек, на которого можно было положиться. Выполнял все задачи, все поставленные. Никогда не подставлял товарищей. То есть вообще не конфликтный, абсолютно спокойный, преданный своему делу. Настоящий товарищ. До війська Ігоря Косточку мобілізували в березні з перших днів АТО. Там він служив зв'язківцем у батальйоні територіальної оборони. До Сум приїхав у відпустку. На днях мав повернутися на службу. Він приїхав в відпуск, ми зустрілися, він приїхав в відпуск, він покупав товаришам обмундирування, тому що холодно. Зустрічався з товаришами, все-таки длинний період часу його не було. До призову Ігор Косточка працював на заводі імені Фрунзе шліфувальником. Колеги згадують, був майстром на всі руки. Руководство нашего цеха ждало, когда он придет, потому что, специалист, одним словом. Тихий, скромный, скромнейший человек, спокойный, заботливый отец, это вообще просто не передать. Без батька та чоловіка залишилася дружина і 16-річна донька. Поховали сумчанина, як і інших героїв, на алеї почесних громадян. Слідство триває. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ.